Правоабарончий центр «Весна» визначив день 21 травня Днем солідарності з політичними зневоленими Білорусі. У этот день, 2 года тому, у Шкловской колонии номер 17 был забитый политично зневоленный Витольд Ашурак. По данным «Весны», на сёння у Беларусі знаходится 1525 політвязнів. Ми докладно ведаем, що эта лічба значно большая. Я, Тихон Клюкач, так само був політичним зневоленим. І 1,5 года со свого життя я провів у білоруській зоні і турмі. Режим Лукашенка кидає людей за крати за те, що вони не бояться користатися своїми правами. Правом на уділ у мирних сходах, правом на виказування свого міркування, правом на уділ у політичному житті країни. Більша частина цих людей сутикнулася з політично мотивованим кримінальним переслідом після подій 2020 року в Білорусі, зв'язаних з президентськими виборами. А зараз триває повномасштабна війна. І найлепше, що ви можете зробити для того, щоб підтримати політв'язнів у Білорусі, це долучитися до шахтов полка Костуся Каліновського. Щоб разом з нами змагатися супроти окупанта і щоб після перемоги України знести режим Лукашенки і визволити політв'язнів у Білорусі. Живе Білорусь! Живе!